Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі! Хочу оголосити черговий розіграш підтримку Збройних сил України. До мене звернувся пан Антон. Він хоче розіграти металошукач, прилад для пошуку Квазар f 3 Всі зібрані кошти ми використаємо на придбання авто для наших воїнів, для наших захисників. Давайте подивимось коротеньке відео безпосередньо від пана Антона і продовжимо. Слава Україні! Останнім часом Збройні Сили України демонструють неабияку ефективність та завзятість, але розслаблятися ще дуже рано і ми повинні надалі їх активно підтримувати. Для цього один мій знайомий відкрив збір коштів на авто для ЗСУ. Для того, щоб підтримати цей збір, буде проведено конкурс, точніше, розіграш. Металошукача на каналах Акордич та Квазарний Коп. Розігрувати будемо ось такий прилад квазар F3. Всі зібрані кошти будуть передані відповідно на придбання цього авто. Тож, долучайтеся і все буде Україна. Дуже, друзі, як ви могли почути безпосередньо. Збір коштів вже триває, але на жаль, він трошечки призупинився, притупився. скажімо так, Тому ми спробуємо його трошки оживити ну, і допомогти нашим воїнам, нашим захисникам наближати нашу перемогу. Також хотілося б додати до даного металошукача Квазар F3 від майстерні Новий горизонт. Я додам ще додатково штангу. Штангу надав мені пан Костя, це майстерня ґрунтовик. Вона вже безпосередньо у мене вдома лежить, заупакована. Тому ми її додаємо до даного призу. Тобто ви отримаєте квазар F3 в повному комплекті, скажімо так, штанга, катушка, блок і запасну додаткову штангу. Вона карбонова, тобто вона трішечки легша, чим стандартна. скажімо так. Давайте глянемо ще на саму штангу і продовжимо. Говорити вже про умови розіграшу і один чіткий бонус в цьому розіграші. Так, переходимо безпосередньо до самої штанги. Як вона виглядає? Ось так вона виглядає, ручка її підлокотник. Ось так. так. Нижня частина, нижня частина з карбону, і вже безпосередньо на самому металу шукачі. Вона трішки легше, з нею легше ходити. Хто займається пошуками, той знає, що вага відіграє роль. Якось так, друзі, давайте продовжуємо. Отже, отримуємо металошукач і додатково штангу від е, пана Кості. Також я додам ще ось такі дві монетки. Це у нас буде, скажімо так, у нас буде два призових місця. Це. Будуть монетки ось такі. Австрійської імперії. Це 15 крейсерів, не знаю. І 6 крейсерів. Австрійська імперія. 1800 роки. Це у нас е, срібло, і це у нас мідна монетка велика така. Це буде друге місце, і перше місце буде металошукач і додаткова штанга. Якими ж будуть умови даного розіграшу. Умови будуть максимально простими. Хто вже бував на розіграшах? Той знає, вони будуть незмінними. Отже, для участі в розіграші вам потрібно придбати умовно квиточок. Квиточок е, вартує 200 гривень. Після того, як ви проплатили 200 гривень, ви робите скрін або фото своєї проплати і е, надсилаєте його в спеціальну групу в Телеграмі або в месенджер в Facebook. Посилання на групу і на месенджер, на самий Facebook будуть в описі під даним відео. Також. Всі реквізити, карточка і PayPal будуть також в описі під даним відео. PayPal для того, що хто знаходиться за кордоном, але хоче прийняти участь в даному розіграші, ви можете приймати участь. Ми, якщо ви станете переможцем, ми приз зможемо вам надіслати комусь з рідних, з родичів ваших, знайомих, які знаходяться безпосередньо на території України, так як розіграш відбувається тільки на території України. Також, якщо хтось просто має бажання задонатити і не брати участь у розіграші, долучайтесь, можете робити помітки просто на ЗСУ, щоб я знав, щоб я собі реєстрував. В групі, яка буде створена в Телеграмі, буде там раз у день, два рази в день, буде. Будете фіксація, і я буду закидувати вам списки учасників, щоб ви могли все перевірити, що ви дійсно є, і берете участь у даному розіграші. Розіграш триватиме 5 днів. Закінчиться він в неділю. В неділю зараз скажу, якого числа у нас буде неділя. Секундочку. Так, в неділю, 16 жовтня о 21.00. Розігруватимо, розіграш проведемо в. Онлайні, тобто на стрімі в 21.00 на каналі Акордич. Саме тут, на цьому каналі. Тому долучайтеся, віримо в ЗСУ, допомагаємо в ЗСУ, все буде Україна, нас не залякати, ми обов'язково переможемо в єдності сила разом до перемоги. Наразі дякую за увагу. Слава Україні!